подейкують, що навколо всі байдужі, і ніхто не допоможе сторонньому в складній ситуації. Навіть склянку води стражденному ніхто не подасть. Ось останнє твердження ми сьогодні і перевіримо. Легенда така: мені потрібно випити ліки, а гроші на воду забула вдома. Для чистоти експерименту заклади вибирали різноманітні. Першим на черзі бистро. Дівчина за стійкою вислухала пояснення про забутий вдома гаманець і про пігулки і спокійно налила води. Обичний, простий. Спасибо большое. Помогли. Спасибо огромное. Я возьму стаканчика воды, не за пить таблетку, я без кошелька. Просто водички. Спасибо вам огромное. Спасибо большое. Спасибо. Тут мене зустріли на вході. На те, що бажаю я тільки води, та й то безкоштовно, відреагували цілком адекватно. Води налили з баклажки. Спасибо большое. Теж воду отримала, але дуже неприємна на смак, з-під крану. Здравствуйте. А можна вас стаканчик води попросити? Я забула кошелюк. Я повремені, пожалуйста. Та хоч із чого. Здравствуйте. А у вас не буде стаканчик води? Води буде? Обычної води, пожалуйста. Запіть? Да, мені таблетку запіть. Спасибо большое. Повна склянка води – наша, але вона майже гаряча. Офіціантка залюбки погодилась і сказала – пийте, звичайно. Це лише другий заклад, в якому мені дали очищену воду, а не з-під крана, тому я можу спокійно пити. Стасія, можна у стаканчик водички запросити, запити таблетку? Офіціант налаштований цілком дружньо. З такими проханнями він поки не стикався, але наповнив склянку живильною вологою, не попросивши при цьому ні копійки. Мені дали черешню в ресторані. Тут без зайвих питань офіціантка пішла кудись з порожньою склянкою, а повернулася вже з повною. Попросили склянку води, після чого дівчина без зайвих слів налила і, посміхнувшись, сказала, що ми їй нічого не винні. Заходимо сюди, і ніде нам в склянці води не відмовляють. Просимо попити в Макдональдсі, і через хвилину в мене в руці був пластиковий стаканчик з водою. Ось він, справжній Миколаїв. Ми заходили в різні заклади різного ступеня затишку і пафосності. В жодному нам не відмовили. Але воду давали лише з-під крану. Отож свій організм хлором я сьогодні поповнила.